Панове, привіт! Побачив я, скільки коштує Альбаша із нового промо, і зрозумів, що треба дозбирувати Девіса. Крім того, серед цих гравців був ще один дуже цікавий, який коштує мало, а грає, як виявляється, круто. Сучасне Челсі дуже непередбачуване. Аристократи можуть як видати крутий поєдинок, так і провальний. Навіть взяти матч проти Манчестер Сіті на Стемфорд Брідж в цьому сезоні, то зіграли аж 4-4. Що буде на Етіхаді? Це питання. Цього разу Манчестер Сіті вдома. Якщо у вас є прогнози, то Фавбет до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Фавбет. Тео 88-й 310 тисяч, мінус 127. За 310 він ще підросте. Мені здається, можна 10 купити. Що ви кажете? Мене ось це дивує. 88-й Тео династії настільки дорожчий від інформа, який по статах кращий. Це неймовірно. Ракета, гравцю, в якого пейс 99? Та то смішно, плейстайл за 500 тисяч, що подуріли. 50, ну 100, та ж не 500. Шо? Шо? Беру 5. Ото один. Let's go! Але я грати з ним не буду. Я чисто просто не вірю, що він не відскочить. Я не вірю. Еволюціонер буде в неділю. Так, є 10 піків. Достатньо. Вау! 89-й Казиміро. Девіз, я йду. Боже мій! Ти... Я не граю в ЛЛ! Я просто сиджу в кібер-позишн і отако на фул концентрації збираю піки одні за другими, поки клуб є. Я в шоці. Бачили, яка Лезу зустрічали в Борусії? Романтика страшна. О, гарно, гарно! З 10 піків 2,89 і 1,88, це прекрасно. Спробую ще? Ще 10. Перші два були 89, а далі як заклинило. Маємо те, що маємо. Може, ще ти станеш мені в нагоді. Все, фініш. Yes. Я з Девідом пограв Squad Battles, поки іспанку вибивав. Я награвся. Ось він. Флешбек! Девіс! Мій новий лівий бек! Є! Yeah. Ну все. Можливо, сьогодні варто мені зіграти в 4-3-2-1. Для того, щоб Девіс літав там зліва і активно включався в атаку і розносив. І показував, чому мені не цікава Баша. Хоча насправді дуже цікава, але я махав віддавати 3 мільйони за лівого захисника. Альфонсо Девіс 5 на фінтах, 4 на вікфуті. Середній виграють в захисті. Та добре. 99 швидкість. А дефу малувато. Зараз поглянемо, чи буде вистачати. В атаці він буде веселий, я не сумніваюся. От в захисті, щоб він не був гіршим, ніж Хаверц. Хаверц! Класний, але відпочивай. 206 матчів, 3 голи, 16 асистів. Свою ціну відіграв. Чудова карта була. Дуже задоволений тим, що його зібрав. Я вперше в FC24 і взагалі за довгий час в грі в Ultimate Team ставлю стиль зіграності Гладіатор. Подивимось. Хай буде. Якщо що, поміняємо. Ого, ого, яка команда одразу перший матч. В ВЛ і там теж є Девіс, але які карточки, я в шоці. Ось він Девіс. Опа-па. Ну і Девіс розганяє першу результативну атаку 1-0. Асисти у футболі не пишуть як в НХЛ. Але якби писали, то у Девіса був би якраз там другий в тій комбінації, бо потім був Андрі, а потім був Мбаппе. До речі, якщо я гратиму 4-3-2-1, тут може і Сава в поле підтягнутися, га? Як вам таке? Девіс отримує передачу. Альфонсо, а ну звідси, на. Ооо, небезпечний удар, аут. Як в легендарних моментах української прем'єр-ліги.
І в нього Девіс несеться. Дуель Девісів. Братів-близнюків. Ні, яка дупа. Ой. Один-два, ми в дупі. Біжов Альфонсо. Добре, 2-2. І знову Девіс це зробив. Він там був перед останнім пасом, по-моєму. А-а-а! Кіміх. І Гарінча 3-2. От так от. Плюс один і йдемо в роздягальню. І пішов Девіс проти Кафу. Ого, гарно. Ага. І Анрі, фінес чудово. Повернув. Комбінують мої хлопці, не заважайте. Ай-яй-яй-яй, Мбапе ще тут зіграв. Та стаміна порівняно з Кафу. Ха-ха. Бомпастор сміється зі своєю батарейкою. Але біжи. Я в шоці, мертвий, все. Out of position, Девіс. Червона стаміна, але біжить. Біжить. Віддає пас. Не пройшов. Ага, ви хотіли ще дікіте, добре. Чат замовив. Такого центрбека замість Саліба. Народний звір. Поглянемо. 18 тисяч гравець. Гомес і Ван Дейк. Матеус Зідан. Роббі качається. Ану подивимося, як той, який те виглядає. Потужний. Мені подобається. Його моделька створена для центрбека. Не фланг захисту. Но-но-но. Онсайд. Чудова робота, Мбапе. Добре, тільки те, до речі. Тим часом. Перше перехоплення. Як і те, та він ноги відривати готовий, дивися. Ах, ти хочеш ривачком взяти, бляха, паскудство яке, салах. О, а куди зараз побіг Сар, мені цікаво. Бачили ти вибір позиції? Я мушу паузу взяти. Як і те, ще раз чудово зіграв. О! Файненько. Сава Зідан. Зідан там 94-й. Кройфі тут є, гарно. Я от, знаєте, хочу вантажити на фланг Девіса, от що я вам скажу. Він просто кайфовий. Мбапе. І Девіс сам. Ухо-хо! Ото у мене лівий бек, вау! Він просто мене штовхає грати в 4-3-2-1, в яку я, ну, зазвичай боруся грати, коли мені відіграватись треба, бо мені більше імпонує 4-4-2 для моїх перепасовок улюблених. 4-4-2-4-2-2. Але з Девісом хочеться грати так, хочеться його гнати вперед. Дивись, знову Девіс. Девіс то якийсь улюбленець зараз в ком'юніті, чи що? По СБЧ. Сава теж на місці. Ай. Як і те знов зіграв. Лусьо, хендбол. Ніхто не бачив Девіс, молодець. Вар не присутній на стадіоні. Що там Девіс? Опа. Гарно. Онсайд, Девіс. Девіс. Альфонсо, бляха, Девіс. Так, я хочу спробувати. Вже в цьому матчі хочу спробувати. Мені цікаво. Отако. І тоді Кіміх Зідан. Отако, щоб Кіміх допомагав йому там. І у 2-2 ще так цікаво буде, бо там навіть краще воно вийде. О. Цікаво. Мені здається, він може і там носитися. Давай одразу підемо в
4-4-2. 3-2-1 все одно для нього ідеальна роль, але... Добре, не без участі Девіса, він там теж відкрився, підіграв. Ну або можна його взагалі вручну весь час розганяти і не чекати, щоб він там відкривався, якщо грати в 4-4-2. Альфонсо! Дивись, як розігнався, класно. Ай-яй-яй, забити сам хотів. І от Кіміх страхує якраз його зону. І чудово воно працює, мені подобається. Трівелку. Ну, непогано полетіло. Угу. GG. Після Хаверца, який був працьовитий, але дуже важкий, Девіс там просто... Хаверц тут є червоненького зробили. Щоб дуже перейматися, якщо щось не вдасться. Браво, команда! Це любов з першого погляду, бляха. Що за гравець? Афтерпатч, до побачення. Альфонсо Девіс, на! По шляпі кіперу. Але я вам скажу, що навіть не дивлячись на те, що я даю завдання такі самі для Девіса в 4-4-2, чи то буде 4-2-2, він не лізе в атаку так, як 4-3-2-1, того, що не та побудова гри. Там він чисто сам на фланзі, і він несеться. Тут він бачить перед собою Анрі, і він так не біжить. Хіба в 2-2-2 зіграти, він може там зараз забіжить, так як я собі бачу. Чисто як бот, бо я його розігнати можу з L1. Кіміх Зідан, Еусебіо Жінола. І Девіс пішов, без мене, сам. Ой-ой-ой! Ха-ха! Альфонсо Девіс асист. Божевільний гравець. О, поперечина. Йосуа, передумав. Анрі, можна. Шмейхель. Ой, Гарінча, яка крадіжка, боже мій! Ну і культура фінішингу від Кіліана Мбаппе 2-0. Девіс? Дякую Теану. Ага, ага. І пішов Девіс, і пасолько. І асист від Девіса. Я кайфую від Девіса. Серйозно, такий кайф. Я не знаю, коли останній раз якийсь гравець, який влітав в команду, мені приносив так, що ваш ух. Там таке крило у мене ліве виросло. Бруно Гуліт Туре. Месі тут. Баша. Які те. Ідеально. О, Мбаппе, як добре. І буде навіть результативний, точно має бути. Не буде, але! Ну, певною мірою результативний навіть вийшов, Карінче. Карінче, чудово. Ага, я складу не бачу. А, добре. Команда не вийшла на поле, як побачила, що Девіс витворяє у мене. Мбаппе, диви. Ви бачили той пас? То є екстаз. Я відчував, що я зараз відріжу тим пасом, і воно саме пішло так, як я собі придумав. Ой-ой-ой, Девіс! Девіс впорався. Дивись, як Девіс лізе, я в шоці. Він же в опорній зоні, бляха. Схаменися, дикуне. О, пенальті. От так, нема що стрибати, якщо не впевнений. Він заробив. 69 пенальті, то не його фішка. Але реалізував. Зізу. Молодець Зізу. Як він там, ви бачили? Лежачи якось п'яткою пропхав той м'яч.
Отаку пасолю, гарно, Девіс. І Кіміх знову. Виконую. На. Як і те. Не Тоті Холланд, але... Ой, бляха! Вандерсар врятував! Тед Якіте вже не зіграв. Але навіс класний суперник кинув. Спіймав мене. Підловив. Ой-ой-ой, Анрі. І Намбапіто. Прекрасно. Шмейхель там поплив, стрибнув вже не знаю куди. Якіте. Ой. Перший пропущений для Д'якіте і Лусіо. За скільки то матчів? За 7. Ой, щоб за першим, другий ще не пішов Д'якіте. Сар. Все, будеш крутити, я не вивожу. Д'якіте, перестрибну зараз Холланда. Ось і якір зіграв. Я думаю, що з тінью він би там програв цю дуель, а я би, можливо, пропустив гол. Курва Холланд. Після 3-0 мати 3-2 таке собі задоволення. Повертаємо. Плюс 2, добре. І повертаємо собі плюс 3. До побачення. Зінедін Зідан. Девіс. 8 матчів, 3 голи і 3 асисти. Фантастична карта, але відчути, як він захищається, насправді суперники не дали. Бо я розвалював. А от Д'якіте тільки в останньому матчі з ним я почав пропускати. До того сухі матчі. Перехоплював, забирав, спробуйте. Він коштує взагалі копійки насправді. Я не буду казати, що це якийсь найкращий захисник в грі, але за 18 тисяч спробуйте і, можливо, він вам сподобається. Бо я хочу з ним грати до поразки, мінімум. Він буде в мене грати замість Саліба. З ним фаново грати, мені подобається. Можливо, ще варто дати тінь, щоб він там біг ще трохи швидше. Але так він стрибає, що може з Холландом поборотися. Просто були такі моменти, де от він розганявся якось не так швидко, як ти чекаєш. 87. Ну і Кіміх класно доповнює Девіса, якщо я граю 4-4-2 чи 4-2-2 із завданнями Девісу летіти в атаку. Як же шкода, що Кіміх не отримав той плюс один. Єдине питання, яке в мене залишилося після дебюту Девіса, чому я не збирав його раніше? Хоча, можливо, ще в наступних матчах попадуться такі суперники, які навантажать фланг, коли я буду захищатися, і, можливо, дефо не вистачить, чого я, власне, і побоювався. Бо в атаці я так і думав, що він буде приємним. Хоча не підозрював, що настільки. Разом із підписниками згадували, які гравці мені настільки багато задоволення приносили, коли я тільки їх отримував у FC24, і це був, напевно, Зідан. Дан в СБЧ версії і Кіліан Мбапе, теж СБЧ. Справді дуже вражений тим, як Девіс влетів у мою команду. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а в коментарях напишіть, чи грали ви з цим Д'якіте і чи сподобався він вам. Почуємось, побачимось, бережіть себе.